Ми продовжуємо серію вже улюблених проповідей на тему бачення кращого світу, таємниці Божого Царства у притчах Ісуса Христа. Ідеальна назва, яка навіть вже описує посил або значення слів Ісуса Христа, який використовував дану притчу. Чому Він говорив дану притчу? Тому що хотів сказати щось особливе, в першу чергу, до тих людей, які чули цю істину. Притчі, взагалі, це такі прості істини, які мають небесне значення, велике значення, щось глобальне і велике у цих словах. У мене до вас, друзі, є запитання. Взагалі, я хотів би побачити в залі в нас людей, які мають дітей старших 3 років. Є такі? Підніміть, будь ласка, руку. Чому старше 3? Тому що, мабуть, менше 3 – це діти, які взагалі нічого не розуміють ще і не виконують ваших команд, що робити, що не робити. Тоді до вас друге запитання. Скажіть, що радує вас у ваших дітях, окрім посмішок і посмішок? Сміливіше. Слухняність, послушання, що ще? Досягнення. Дякую. Я також своїх батьків запитав, кажу, що радує вас у ваших дітях? Нас просто 5 є, що побачити. Батьки зазвичай казали мені, що їх радує, коли ми слухняні, коли ми щось досягаємо. Мама особливо радує, коли ми в церкві, коли ми служимо. Їх особливо радувало, коли ми покаялись кожен, коли ми прийняли Христа в своє серце. Це було особливим таким благословенням. Батька особливо радувало, коли ми добре навчалися, коли ми приносили гарні оцінки. І пригадую, коли повертався він після батьківських зборів, зазвичай тільки він ходив на ці зустрічі, і по його обличчю ми знали, що чекає нас ввечері. Порадували ми його чи ні? Зазвичай все закінчувалось плачевно. Для вчителів також, до речі, дуже важливо бачити в своїх дітях, яких вони навчають, що вони розвиваються, що вони приймають їхню науку, і це їх радує. Для одних радість – це подорожувати, а подвійна радість, коли ти приїжджаєш в ту чи іншу країну і бачиш, і знаєш ту мову, на якій вони спілкуються. Для людей похилого віку, знаєте, яка радість? Щоб нічого не боліло, щоб ніде нічого не кололо. Це для них радість. Для батьків, які вже сказали, радість – це бачити своїх дітей, незалежно від віку, успішними, усміхненими і щасливими. Сьогодні ми читаємо історію радості одного батька. Тож давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 15 розділ, і прочитаємо з 11 вірша. «І він оповів, у чоловіка одного було 2 сина, і молодший із них сказав батькові, «Дай мені, батько, належну частину маєтку», і той поділив поміж нами маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого та й скажу йому, прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. І озвався до нього той син, прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже, принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зі слуг та й спитав його, що це таке. А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів.
Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: «Ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє, то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо це брат твій був мертвий, ожив, був пропав і знайшовся». Одна з, мабуть, найяскравіших притч Ісуса Христа, одна, мабуть, з найпроповідуваніших притч проповідників, одна з таких з найяскравіших, яка описує багато чого. Дана притча має, ми бачимо, три дієві особи, які щось будуть сьогодні говорити до нас. І дивлячись на них, я хотів би, щоб ми навіть не просто подивились на них, а щоб ми подивились крізь них і побачили, можливо, себе і відповіли на одне важливе питання. Чи радую я батька? Чи я той, що приносить радість моєму батькові? І хотів би подивитися на кожного з цих персонажів окремо. Тож перший персонаж, перший головний герой – це молодший син. Що говорить нам євангелист Лука про молодшого сина? І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку», і той поділив поміж ними маєток. Що цей уривок говорить про молодшого сина? Що він нам розкриває взагалі? Що даний текст говорить нам про нього? Кеннет Беллі, це автор багатьох християнських книг, в одному із тлумачень на дану притчу він говорить, що прохання сина, щоб батько розділив йому частину спадку, та вихід з дому був рівноцінний побажання смерті власного батька. Він каже, далі пише Беллі, що протягом 15 років я питав самих різних людей, що живуть в регіоні, що тягнеться від Марокко до Індії, від Туреччини до Судану, що означає вимога сина отримати свою частину спадщини при ще живому батькові. Відповідь була завжди абсолютно однакова. Розмова виходила приблизно ось такою, запитуючи у людей, які жили в цьому регіоні. Він каже: «Чи зробив би хто-небудь так у вашому селі чи місті?» І відповідь завжди була: «Ніколи». «Чи міг би хто-небудь виступати з подібною вимогою до свого батька?» «Це неможливо», – відповідь. «А якби хто-небудь так зробив, що б із нього вийшло, або що б йому відповів би батько?» І відповідь була такою: батько, звичайно, або відмовив би йому, або, мабуть, побив би його, тому що це принизливо, це неприйнятно, це просто ганебно. Така вимога означає, що він бажає своєму батькові смерті. Беллі звертає увагу, що син молодший не просто попросив, щоб батько розділив спадщину. Він вимагає, щоб той дав право розпоряджатися тією спадщиною. Що це означає? Що коли батько пише заповіта і розділяє спадщину там на своїх нащадків, в даному випадку це два сина, це означає, що поки батько живий, він має право користуватися цією землею, користуватися тим, що є його, отримувати прибуток. Але в даному випадку син каже: «Слухай, батько, я вже не можу дочекатися, поки ти помреш, я вже хочу жити далі, мені потрібно гроші, тому розділи, будь ласка, мені мій маєток. Дай мені мою частину». І батько розділяє його. Взагалі, я вважаю, що оцей момент, оце прохання, оця вимога молодшого сина, щоб батько віддав йому частину спадщини, це був такий критичний взагалі момент у відносинах. Знаєте, як є таке поняття в фізиці, як критичний момент, коли перевіряють якийсь метал чи інше речовину на навантаження, там, наприклад, на розтяг. І в момент розриву це називається критичний момент, коли вже все, це вже цей метал втратив свої властивості. В даному випадку ось це є критичний момент у відносинах батька і сина, і взагалі родини цієї. Тому що син категорично відмовляється жити, пробувати в цій сім'ї, і він хоче йти в іншому напрямку. Каже: «Дай мені». Він розриває з усіма традиціями, які були присутні в даній родині. Один чоловік сказав, що багато людей вмирають в 70. І це приблизно історія про цього молодшого сина. Тому що він для цієї родини помер, коли сказав батьку: «Віддай мені частину маєтку». Це було принизливо. Далі ми читаємо: «А по небагатьох днях зібрав син молодший усе,
та й подався до далекого краю. Христос не називає конкретного міста, країни чи місця, де і куди відправився молодший син. Але він, називаючи це місце таким абстрактною назвою «далекий край», він хотів щось підкреслити і утотожнити, що саме це за місто. В сьогоднішньому світі ми можемо безліч міст назвати, де, наприклад, як Лас-Вегас, місто гріха, де люди приїжджають і витрачають там свої гроші, своє життя залишають, хтось покінчує життя самогубством. Тобто це місце, де відбувається розтрачання всього самого цінного, можливо, в твоєму житті, де ти втрачаєш себе. І от Христос, звертаючи увагу людей, які чули Його, звертаючись до них, Він каже, що Він, залишивши все, що було в Нього вдома, важливе, цінне, якісь сімейні цінності, традиції, відносини, він все залишив тут і відправився в місце, яке переповнене гріха. Це місце, де ти вже стаєш зовсім інший. І це просто більше, ніж неповага, виявлена до батька. Це було ніби навіть знущання з нього. Це було розрив всіх відносин із його родиною. Далі ми читаємо, відрізок розкриває всю суть того іншого життя, куди відправився молодший син. Написано, розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Я не знаю, як краще описати оце життя, як оцим об'ємним словом, як марнотратно. Це, мабуть, і нераціональне використання коштів, це, мабуть, і нераціональне використання свого часу, це безліч інших речей, які можна утотожнити словом марнотратно. Тобто він, відправившись туди, просадив все, що було дане йому від батька. Коли ми читаємо далі, коли старший син побачив оце все дійство, яке відбувається в нього на подвір'ї, він засмучується, він розчаровується, батько його кличе. І старший син говорить, каже, що він утотожнює або характеризує поведінку молодшого свого брата. Він каже, що він проїв твій маєток там з блудницями. Твій маєток із блудницями. Тобто це більше, ніж просто фінанси, які були витрачені або дані батьком молодшому сину. Це була частина батька, яку він розтратив там із блудницями, самим гіршим, самим низьким, що є взагалі в суспільстві. І на той час аналогічна була ситуація і відношення до цих людей. І він каже, що він твій маєток потратив із блудницями. Розтратив із блудницями. Якщо підсумувати, то молодший син – це той, хто відкидає цінності сімейні, це той, хто не шанує батька та його дім, це той, хто марнотратник грошей та часу, це п'яниця, це розпусник, це грошолюб, це бездумний, це егоїстичний і це корисливий, корислива людина. Ми часто з дружиною подорожуємо і десь відпочиваємо в якомусь місті чи країні, і зазвичай враження про це місто в мене охарактеризовується однією інколи картинкою, одним фоном. Наприклад, я там сижу, п'ю каву з дружиною, їм круасан від Дана, і насолоджуюся просто атмосферою. І інколи оця сама картина створює весь фон відпочинку мого. І коли я читаю дану притчу, для мене також оцей блудний син, він герой однієї картинки. Пам'ятаєте, коли молодший син прийшов до, коли вже він зупинився біля корита свинячого, коли вже просто йти нема куди. Він бідний, йому їсти нема що. І він згадує, що в батька в нього раби живуть краще, ніж він зараз. В нього хліба вдосталь, в нього все там є, а я тут голодний біля цього корита. І для мене оце блудний син, менший оцей брат, для мене він герой пустого шлунку. Тобто, коли йому стало погано, коли він став бідувати, лише тоді він згадав про батька, і лише це змусило його повернутися до свого батька і розкаятись в своїх гріхах. Часто роздумуючи над цим образом, я зазвичай його утотожнював із людьми схожого розливу. Тобто це такі самі, як він, п'яниці, наркомани, можливо, люди, які нераціонально використовують свій час, гроші, якийсь статок від батьків, вони просто його розтранжирюють. І у них ось таке саме аналогічне життя. І я думаю, що ось вони ці, це цей блудний син. От ці люди, вони точно такі, як ми бачимо на екрані. І ніколи не відносив його до себе, тому що я
християнської родини, я ніколи навіть п'яним не був, і я не такий. Але коли ти вдивляєшся в цей образ, коли ти дивишся на нього, особливо на цей останній пункт, як корисливого сина, який згадав про батька лише тому, що в нього був пустий шлунок, і він згадав, що в нього його раби живуть краще, то я розумію, що цей блудний син набагато є ближчим до мене. Тому що я так само приходжу до Бога інколи з певних мотивів, коли мене здоров'я підшалює, коли ще щось відбувається зі мною. І тоді я просто кричу вже до Бога, я волаю. І я стаю блудним сином і не радую свого батька. Іду з дому тоді, коли перестаю дякувати Богу за все, що я маю. Ми стаємо дуже схожими на цього блудного, ганебного інколи сина. І не радуємо нашого батька, коли ми просто, як він, невдячні за все, що ми маємо і все, що нас оточує. Ми стаємо тим блудним сином і не радуємо нашого батька, коли всім незадоволені, коли нам всього мало і нам жадібно хочеться ще, коли ми осуджуємо інших, коли ми збираємося в такі компанії і говоримо про все, окрім важливого, коли ми перестаємо цінувати домом, церквою, місцем, де ми зростаємо, де ми виховуємося, де ми вдосконалюємося, де ми стаємо кращими, де ми прославляємо Бога. Ми цим засмучуємо нашого батька, і ми як той блудний син. Коли ми, маючи потенціал служителів, лідерів домашніх груп, прославлення, коли ми можемо щось робити для церкви і для інших, а ми не робимо. Ми, як той блудний син, ми не радуємо нашого батька, ми дуже схожі на нього зараз. Коли ми дивимося з пожадливістю на іншого жінку чи чоловіка, ми, як той блудний син, стаємо. Коли ми вирушаємо на пошуки любові туди, де її зовсім немає. Це компанії з поганими звичками, це люди, яких зовсім інші цінності, де не відбувається взагалі ніякого збагачення для нас, як християн. Там немає любові. І коли ми відправляємося туди, ми засмучуємо нашого батька. Ми стаємо, як той блудний син. Ми інколи, християни, живемо так, ніби дома в нас ніколи не було. Тобто ми, знаючи закони, знаючи правила Христові, знаючи все, як повинно бути, а ми живемо так, ніби ми ніколи не знали Христа. Ніби ніколи ми не були з ним знайомі. Ми, як той блудний син. Я, як той блудний син, я на нього дуже схожий. І я не радую свого батька. Пропоную поглянути також ще на старшого сина, якого, який також тут з'являється як один з головних персонажів даної притчі. Що ми зустрічаємо, що говориться, що говорить євангелист Лука про нього? А син старший його був на полі. Коли повертається молодший брат, написано, що син старший був на полі. Тобто він зайнятий, працьовитий, незважаючи на те, що його батько заможний, він працює. У мене перша така рефлексія – син працьовитий, молодець. Далі ми читаємо, і розгнівався той, і війти не хотів. Коли я перші рази читав дану притчу, в мене було аналогічне сприйняття, тому що він розгнівався справедливо. Він для мене той, хто справедливий, тому що молодший син прийшов, профукав все своє становище і батькове становище. Зараз він тут, і моє обурення, воно справедливе. Для мене старший син, він є справедливий. Далі ми читаємо, ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Старший син, він не порушує батьківські накази, він слухняний. Далі ми читаємо, ото стільки років я служу тобі, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Для мене тут він, коли я читав, я його охарактеризував як того, хто заощаджує. Він не хотів витрачати батьківські статки. Заощадливий. І якщо порівняти молодшого сина і старшого, то ми побачимо ось таку картину. Ви бачите, який молодший і який старший. Працьовитий, справедливий, слухняний батьку, немарнотратний, серйозний, дотримується батьківських правил. Просто повна протилежність молодшого брата. Хто б хотів бути схожим на молодшого брата? Підніміть руку, будь ласка. Є такі в залі? Що ніхто не хотів бути працьовитим, справедливим, слухняний батьку? Нема таких в нас в залі? За старшого, я за старшого кажу. За старшого, так. Да. Хто хотів би бути схожим на старшого брата? Є такі? Да, перепрошую, я сам заговорююсь. Є такі, так, да, в залі, що хто хотів би бути схожим на старшого брата, да? А я б не хотів би. Чому? Тому що старший брат – це фейк, це підробка, це фальшивка, він не є справжнім. Зараз я поясню, чому. Ось який старший син
правдивий, трушний, зараз сучасним сленгом говорить, який він є справжній. Якщо непристойність молодшого брата, вона видна, просто лежить на поверхні, ми одразу бачимо, що він грішник, що він залишає батька, що він бажає йому смерті. Він жахливий, і ми це зразу бачимо. То з старшим сином все набагато складніше. Його недоліки не видні одразу, і ми їх не можемо одразу виділити. І в нас такі сумніви з'явилися, що він, в принципі, непогана людина. Але ось що ми бачимо в писанні, що про нього говориться. Перше, що ми зустрічаємо, коли ж син твій вернувся оцей, в нього таке присутнє зверхнє відношення до свого молодшого брата. Він каже «оцей». Він уже не визнає його за частину родини, він уже не визнає його за свого брата, він не називає його по імені. Для нього це просто істота, яка повернулася обідрана і яка розтратила все майно, і його також. В нього присутнє це зверхнє відношення до нього. Він не любить його, він не може зрозуміти, чому батько з ним сидить взагалі за одним столом. Він «оцей» каже. Далі ми зустрічаємо, що і бачимо його мотиви справжнє служіння і праці біля батька. Ото стільки років служує тобі, написано. Зверніть увагу на це слово «служу». Він ніби з претензією звертається до свого батька і каже «я працюю на тебе». Оце слово «служу», якщо дослівно перекласти, воно означає «бути рабом» або «рабськи служити». Він звертається до батька з таким напором, каже «я пашу тут на тебе». Я ішачу на тебе, хоча це, в принципі, і так його, а він звертається до нього із таким наїздом, що мене все не влаштовує. І тут ми бачимо істинні мотиви праці і оцієї всієї добропорядності цього старшого брата, який біля батька. Він так само, як і молодший син, який прийшов, тому що був голодний, і йому батько потрібний, тому що в нього є хліб. Так само і він біля батька, тому що в батька є оці всі статки, якими можна буде користуватися, якщо він помре. Він також приходить і є з батьком, тому що він лицемір і йому щось потрібно від батька. Старший син – це типовий приклад такого лицеміра та релігійної людини. Уособлення такого лицемірства, такої типу псевдоправедності. І коли я дивлюсь на старшого сина, я також знову ж таки вбачаю в ньому багато своїх якихось недоліків. Я бачу в ньому себе, тому що мої інколи також мотиви не є справжніми, істинними. Я можу бути егоїстичний, можу бути лицемірний. І ми дуже схожі на цього старшого сина, цього батька. І ми стаємо дуже схожими і не радуємо нашого батька, коли ми осуджуємо, як він, прийшовши додому. Коли ми не вміщаємо інших людей, для нас це незрозуміло. Ми не можемо вмістити інколи, коли людина приходить якась нова до нашої церкви, коли вона кається. Вчора ми бачили, наскільки вона була грішна. А сьогодні ми не можемо її вмістити в наше суспільство. Ми не можемо їй довіряти. Ми не можемо їй делегувати якісь свої служіння чи ще щось. Для нас це той самий, той мертвий брат. Ми не вміщаємо його. Ми стаємо тим старшим сином і не радуємо нашого батька, коли граємо роль християнина. Коли це лише от така гра лише в неділю і дві години. Ми стаємо як той старший син цього батька, який був біля нього, який чув все, який знав всі звичаї і традиції даної родини, але він був гнилий всередині, він був лицеміром. Коли ми граємо цю роль християнина, ми засмучуємо нашого батька. Коли ми корисливі в своїх вчинках, коли ми щось робимо лише заради чогось, коли у нашій вірі відсутня справжня віра в того, хто нас врятував і хто дарував нам спасіння. Я нагадую, що Христос, говорячи дану притчу, він звертався до певної категорії людей. Тобто його притча не була просто якоюсь абстрактною історією. Це був виклик певного часу, певного місця і до певних людей. Ми читаємо, євангелист Лука в перших віршах говорить, що він описує тих людей, які були біля Христа. Наближалися до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали, приймає він грішників та з ними він їсть. Євангелист Лука ніби розділяє на дві категорії людей.
Перша категорія людей – це митники і грішники. Це ті, хто також є юдеями, які чули закон, які знали, мабуть, Тору, тому що це було релігійне суспільство. І вони йдуть до Христа. Він каже, це як той молодший син, який голодний і йде до Христа, до батька свого. Так само і вони приходять, тому що бачили його дива, тому що бачили його неймовірні вчинки. Хтось, можливо, щиро розкаявався в своїх вчинках. Але вони йшли до Христа. І друга категорія людей – це ті, хто фарисеї та книжники, які нарікали. Це той другий син цього батька, які не могли вмістити в цьому образі Божого Сина, що він може сидіти з грішниками, що він може їх прощати. Для них це були незрозумілі речі. І вони нарікали, вони лицеміри. Хоча вони були тим еталоном, повинні були бути в суспільстві. Вони знали досконально закон, вони вважали, що вони його досконально виконують. Але вони були гнилими зсередини. Ми це знаємо, читаємо це в Євангелії. Ми знаходимося біля батька, але ми інколи не є його. Ми потребуємо його любові, ми потребуємо батьківської підтримки, ми потребуємо того, щоб він був з нами, щоб ми були його. Я хотів би ще зупинитись на третьому персонажі даної притчі – це батько. Що говорить даний уривок з Євангелії від Луки про батька? «І той поділив поміж ними маєток». Батько – це той, хто завжди дає вибір для мене з даного уривку. Незважаючи на те, що заява сина, вона настільки різка і принизлива, батько просто і розділяє. Він не задає лишніх запитань, він не зупиняє його. Хоча, я думаю, йому хотілося сказати йому, що сину, тебе там чекає такий жах, що ти собі навіть не уявляєш. Але він просто розділяє, він дає, він той, хто дає вибір. Часто люди кажуть, що ваш Бог, ваша релігія, ваш Христос, ваше християнство, воно вас обмежує, воно вам не дає користуватися скількома благами в цьому суспільстві. І коли я дивлюсь на історію блудного сина, то я розумію і кажу, слава Богу, що він мене обмежує. Інколи кажуть, що ваш Бог, він не дає вибору. Але коли ми читаємо Біблію, ми помічаємо безліч таких випадків, коли Бог давав вибір. Як в даній історії, так і протягом всієї історії людства ми помічаємо, що Бог завжди дає вибір. Він давав вибір Адамі та Єву, які були в Едемському саду. Він давав вибір людям, які стояли перед Ноєвим ковчегом, які бачили, що він будує, дивувалися, но їм свідкує, проповідує. Його ніхто не чує, всі насміхаються над ним. Ми бачимо людей, які знаходились біля Христа, які чули просто неймовірні істини, але почули його одиниці. Бог завжди дає вибір. Далі ми читаємо, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Один, мабуть, з найпрекрасніших уривків даного тексту. Батько помічає свого сина і мчить просто йому назустріч. Для мене батько той, хто завжди йде мені назустріч. Він не чекає, поки я прийду, щоб розгледіть мене, чи то дійсно я. Він, помічаючи цей силует, він йде мені назустріч. Він летить, він обіймає мене, він цілує мене. Для розуміння, патріархи того часу, вони ніколи не бігали. Для них це було принизливо. Бігали діти, слуги, раби, жінки, но не батько. Він міг, біжучи, оголити свої ноги. Це могло осквернити його. І для людей того часу це було більше, ніж зрозуміло. Як це батько біжить назустріч сину, який програв, пропив його маєтки, його гроші. Але він каже, що батько біжить назустріч таким людям. Для них це було зрозуміло. Для мене батько – це той, хто завжди йде назустріч. Далі ми читаємо, і озвався до нього той син, прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже, принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони». Для мене батько той, хто всиновлює і дає прощення. Ми помічаємо, що батько
бачачи свого сина, обнявши його, він дає йому найкращий одяг, цим самим говорячи до всіх інших, що я відновлюю його, що це є мій син. Він дає йому персня на руку, який означав символ влади і управління, і керування тим, що належало батькові. Він відновлював його синівство перед всіма, він відновлював його синівство і говорив, це мій син. Він дає йому сандалі на ноги. Для розуміння, люди того часу босими ходили лише раби. І цим самим він хотів проголосити для всіх інших, що це не раб, це мій син, і я його люблю. Він його обіймає. І написано далі, принесіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти. Люди того часу не їли м'ясо щодня, в них не було холодильників. Це була велика розкіш, але в батька велика радість, тому що його син, який був мертвий, повернувся, він живий. В нього радість, вони радіють. Це кульмінація взагалі історії. Батько бачить свого сина, він обіймає, він дає йому найкраще, тому що повернувся його син. Для нього особливий кожен. Перед притчею з блудним сином Христос говорить ще дві притчі, які по своєму значенню та змісту аналогічні. Він каже, що перша притча говорить про пастуха, який має 100 овець. І коли він втрачає десь одну, він залишає в безпеці 99 і вертається за тією одною. Знайшовши її, він написано, що він запрошує всіх друзів, і вони радіють, тому що знайшлась та одна. Цим самим він хоче сказати, що для мене немає якоїсь улюбленої, для мене всі особливі, ви всі, кожен, безцінний і важливий для мене. Наступна притча говорить про жінку, яка має 10 дирхам, і коли вона одну десь загублює в будинку, вона вмикає світло, вона перевертає все, вона прибирає, і коли знаходить її, запрошує знову своїх подруг, і вони радіють, тому що знайшлась та одна. Для нього важливий кожен. Радість повернення втраченого сина – це просто неймовірний бенкет для батька. І він говорить, що так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Для Бога це неймовірна радість, коли ми приходимо до нього з молитвами покаяння, прощення, коли ми просимо в нього. У них там бенкет. Вони радіють, батько радіє, коли ми повертаємося до нього. Далі ми читаємо, що тоді вийшов батько його і став просити його, тобто старшого сина. Ми помічаємо, що батько на цій ейфорії не забуває про свого старшого сина. Він йде і йому назустріч, він йде і його кличе, щоб і той розділив радість. Виявляється, не тільки молодший син є блудний, батько знає, що і старшого, він і знає і цього старшого свого сина, який також далекий від нього. Він, мабуть, бачить його мотиви, так само пробування біля нього. І він його кличе, йди, розділи радість разом зі мною. Я хочу, щоб ти був зі мною. Часом ми, читаючи цю дану притчу, в нас так складається враження, що Христос ніби не договорив щось або не закінчив цю притчу. Його діалог ніби обривається, запрошуючи свого старшого сина, ми бачимо, що далі немає ніякої реакції. І в нас виникають питання. Старший син, він зайшов, він розділив радість, він прийняв оцю батьківську любов по відношенню до брата, він визнав його. Чи що відбулося далі? І один із проповідників на голомітичному сніданку каже, що я продовжив би дану притчу так, аналізуючи подальший хід і життя Ісуса Христа. Він каже, що старший син, наскільки був розлюченим тим, що він побачив, він наскільки був приголомшений тією подією, він просто не міг повірити, що отой його брат, який, маючи все, і він все розтратив, і зараз він разом з батьком зараз святкують, він не може усвідомити цієї радості, він не може зрозуміти цієї батьківської любові по відношенню до нього. Як ти можеш його взагалі любити, коли він розтратив частину тебе там, в тому далекому краї? Він настільки розгніваний, розлючений, бере камінь, заходить в будинок і забиває свого батька до смерті. Він не може зрозуміти, як той може любити. І коли ти читаєш далі Євангеліє, і ми кожен з вас знаємо, що ті самі фарисеї та книжники, які були тими старшим братом, вони в кінці кінців не зрозуміли батьківську любов. Вони прибили Христа і забили його до смерті на Голгофі.
Як часто ми інколи поводимо себе як цей старший брат, який не можемо зрозуміти тієї батьківської любові по відношенню до себе, до інших людей. І ми робимо йому боляче. Робимо боляче своїми вчинками, своїми прогріхами, своїми гріхами, коли ми порушуємо його заповіді. Ми все знаємо. Ми такі знайомі з усім. Ми скільки проповідей, скільки на скількох служіннях ми були. І ми все одно не можемо зрозуміти його любові по відношенню до нас. Ми беремо і прибиваємо його щодня на цьому хресті. Ми не можемо зрозуміти його любові. Ми, як той старший син, робимо йому боляче. Для мене батько – це такий приклад терпіння, любові і прийняття, який не можна усвідомити, але потрібно прийняти і зрозуміти. Він це доказав на хресті. Він доказав це своїм сином, якого він віддав заради нас кожного. Як я можу радувати свого батька? Що я можу зробити, щоб там було свято? Я повинен бути вдячний. Я повинен помічати те, що він робить для мене. Я цим радую батька. Коли я жертвую іншим, я радую батька, коли я ціную сім'єю. Я радую батька, коли я ціную спілкуванням, навчанням в церкві та домашній групі. Коли для мене це важливо. Коли я не забуваю про дім, де ми можемо прославити Бога. Коли я вибираю саме цей час, а не інший. Цим я радую батька. Я радую батька, коли виконую його велике доручення. Христос не даремно сказав ці великі слова, коли возносився на небо. Але я радую його, коли я виконую його, коли я пам'ятаю це, коли я всіма своїми дарами і талантами служу йому. Я радую батька, коли не осуджую, коли не лицемірю, коли шукаю його і коли вірю в того, хто прийшов на цю землю, в того єдиного, хто дарує спасіння і прощення. Коли ми приходимо до батька, коли ми приходимо до нього зі словами прощення і покаяння, цим самим ми, якби це дивно не звучало, ми даруємо йому посмішку. Коли ми визнаємо свої гріхи перед ним, коли ми усвідомлюємо свою нікчемність та гріховність, цим самим ми даруємо радість неймовірну там. Ми даруємо посмішку батьку нашому. Я хочу, щоб ми зараз з вами помолилися. Давайте ми встанемо. Я хочу, щоб кожен з вас, кожного свої гріхи, я буду казати за свої, сказав батькові своєму, чому і де він щось зробив не так. Кожен з нас, як той старший і молодший син, ми є тим симбіозом, це поєднання цих двох братів, які є негідниками. Але Христос нас прощає. І це неймовірна радість. Просячи вибачення в нашого батька, ми скидаємо з себе ці всі непотрібні речі, ми стаємо чистими перед Богом. І ми творимо неймовірну радість. Тому давайте помолимося. Славлю тебе, Господь, за те, що ти настільки любиш мене, що ти віддав свого сина, який прийшов на цей світ, який терпів оцю біль, страждання, приниження цих людей, нерозуміння цих людей, які не могли побачити в тобі Сина Божого, які знущалися над тобою. Я тобі дякую, що ти це терпів і ти доказав свою любов і подарував мені прощення, подарував мені можливість бути почутим. Дякую тобі, що ти прощаєш мене, незважаючи на всі мої безліч гріхів, які я роблю щодня. За моє лицемірство, за мої неправдиві інколи слова. Дякую тобі, Господь. Благословляємо твоє святе ім'я. Амінь.